продолжает собой. И сердцу тревожно в груди, и Ленин такой молодой, и юный октябрь впереди. Совок долбанный вас витает. Мы будем говорить про октябрьские праздники в ноябре. Будет людям счастье. Счастье на века. У советской власти жопа велика. Так співали ми на москалівці у Харкові. Ну, а далі розкажіть, що ви знаєте про ці свята, бо мене тягали на ті демонстрації, і взагалі це свято, як і 1 травня, було днем відпочинку моєї бабусі. Бо на оті демонстрації мене брала мама, і бабуся трішки від мене відпочивала. Так що свято було в нашій родині. От така от. Ну, оскільки свято починається з підготовки, то давайте я почну. До кожного параду готувалися прискіпливо. Треба було купити таку довгу ленту в галантереї червону і нарізати в бантик і вчепити на груди. У нас в школі купували, батьки скидалися, купували такий рулон і всім чіпляли ту ленту. Це на 7 ноября, жовтневі свята. Ноябрь і жовтень – прекрасно. Отих колорадських ленточок, якими зараз розмахують якісь історії, не було. Як давній житель Савка, кажу, що ходили ось тим бантом на грудях на Октябрьську. Далі була така, це не солодощі, гінсек на паличці. Тобто портрети всіх оцих чуваків, які стояли на мавзолеї, люди несли по всіх городах і весях. І був такий прикол, Брежнєв побився в школі гінсеків на паличці виносили в спортзал, їх підмальовували, і одного разу ми туди зайшли і домалювали на свій розсуд. А для Брежнєва я відстригла, в мене були такі кіски, я відстригла кінці і доклеїла йому брови, тому що був клей там ПВА стояв, і потім прийшов дядько і звіряв нам коси. Хто-то ж відстриг. Далі елементом підготовки до свята були виготовлення квітів. На Октябрьській була гвоздіка на паличці, на майській був яблуневий цвіт на паличці. Розхідні матеріали – серветки, які можна було десь або вкрасти в якомусь буфеті, або хтось знайомий з буфета давав, тому що на столі вони не стояли. Марганцовка або гуаш, дротики, гофрований папір. З цього гофрованого паперу ще робили поховальні вінки. Ну, там квітки з них робили. Ну, і велика гвоздика на Октябрьське або на гілці яблуневий цвіт. І коли під час параду йшов дощ, руки були дуже прекрасно червоні, на голову то капало. Ну, і ти була просто прекрасна женщина, от, тому що ну, воно все летіло. От, і всі готувалися, тобто це було передчуття свята. Мої батьки сиділи, мама з бабусею, крутили оці квітки, які я ненавиділа, тому що, от знаєте, зараз на 1 травня вже яблуні наче цвітуть, чи там щось цвіте таке, от, ну, біологічне, а на той час щось воно нічого не цвіло. От. І от потім в єдинам пориві нам роздавали оці палки, а ще були прапори. Ну, прапори було не так прикольно нести, от найкраще було, самі круті люди несли гінсеків, тому що гінсеками можна було битися. А далі, тобто до свята приготувалися, шикування в колони. І то, що було передчуттям свята, ми колись говорили, певно, колеги розказують, як всім наливали для сугріву і для куражу. От, а я поки що замовкаю. Я трішки додам. Значить, оці от гінсеки на палочки, оті прапори, це було наказання для людей. Розкажу чому. Ну, по-перше, їх нести. Потім їх спочатку, ну от жовтневий район міста Харкова, він йшов на всі свята останнім. А це означало, що люди стояли по 5-6 годин на одному місці. І треба було тримати отого гінсека або отой прапор всі 5 годин. Потім його тягти через все місто.
А потім, і це саме головне, вже всі люди йдуть бухати, всі там розважаються, відпочивають. А прапороносців перераховували, брали від них оті генсеків і прапори під розписку, і тільки потім відпускали додому. Так що це було наказання. А я хочу позитиву додати, тому що якщо з генсеків їх поставити паличку на землю і зробити з них коробочку, то ніхто не бачить, як ти п'єш своїх 50 грамів для сугріву і куражу. І знов-таки побився Щербицький з Брежнєвим. Це була така великолепна розвага. Додаю позитиву в це свято. Ларисо, ти знаєш, от те, що я пам'ятаю на підходах, а на місці стоянки маминої фабрики, там було дві підворотні, і там все було хорошо, чисто, акуратно. Тихо зайшли, тихо пішли. Ось ми гінцеков понесли. Так що там було все. А я тут, слухай, зараз згадала, як кінчилось свято, і так, знаєш, ми пройшли колоною, а перед нам же ж люди ще пройшли. І я бачила, стояла такий газон бортовий, і вони так йшли, пам'ятаєте парад на 9 травня в Москві, коли війна закінчилася? Як вони до мавзолія прапори скидають? Ото вони підходили до того газона, і оті гінсеки, і прапори туди на бортики. Щух, щух, і там була така динаміка, такий от стрій був прекрасний, що я от, бабці, я забула цю картинку, а ти почав розказувати, а я згадала її з дитинства. Ларисо, ти знаєш, просто можливо по часові наші враження трішечки різні, тому що в той час, коли мене тягали на демонстрації, от такого, перепрошую, ляцтва не було. Все під розписку. Да, їх швиряли, але швиряли на кузови машин. От підходить, розписався, кинув. Підходить, розписався, кинув. Ну так, щоб на землю, та ти що? На яку землю? Я ж тобі кажу, що в кузов швиряли. От, в кузов. Ну, може, там хтось стояв і ставив галочки, хто там кидав. Так, да, обов'язково. От, але я пам'ятаю, це тільки процес. От цього хронікера, хто там ставив галочки, чи як там, може, підписувались, ото я не пам'ятаю. Ну, я пам'ятаю, як загружали цю машину отими лідінцями. От зараз на Росії так безсмертний полк носять. Ні, там, такий самий спосіб. Перепрошую, там у них свобода. Вони от той безсмертний полк поносили, потім на землю і пішли далі. Ну, я говорю про самий культ ношення когось на паличці, то він, от в нас вже такого немає, в нас там на політичні мітинги ще прапори носять, а оцих, ще були на кумачі ці лозунги, знаєте, така розщепірка, палка, посередині такий довгий червоний лозунг, що там правильно йдете чи неправильно йдете. Вірною дорогою йдете, товариші. От, то це була така тяжка праця, тому що він парусив трошки, і треба було сильних людей, щоб вони втримали оцей парус. Називається алая паруса, а соль десь просто тупо спилася. А ці два грея, от, ну, волокли. От на маминій фабриці, ну ти ж розумієш, швейна фабрика, де там, там два чоловіки може бути, там механік і хтось іще, і от вони тягали ті транспаранти. А ще був, знаєш, такий візок, спочатку їх на базі велосипедів робили з емблемою, от. І я страшенно любив кататися на тому візку, бо а чуєш, за 3 години я втомлювався від стояння. Коротше, в нас хтось хтів в школі прогнутися, ну, хтось з керівництва, і взяли 3 лісопети, і на базі тих лісопетів їх якось так змонтували і почали робити бронєвік з фанери. Фанери не вистачило, привезли якісь оці коробки картонні, знаєш? Ну, воно все покрасили, все красиво, бронєвік був прекрасний. Наталко, закінчуємо. Слухай, попёрло. Бронєвик був прекрасний. Ну, проблема то, що за 2 дні до цього Октябрьських, розумієте, церати то не було, поліетилену не було в такій доступності, як зараз, не так вона отравляла екологію. І та школа була буквою П, і там оті всередині П він стояв, і тут пішов дощ.
Отакого, я знаю, що дитина і дивиться, роздовбаного, скажу, і потікшого бронівика я в житті не бачила. Якби в нас в дитинстві були ці фотоапарати на телефонах, я б мала прекрасні кадри руйнування бронівика природним кислотним дощем. Все, все, закінчу. Я можу всіх привітати. У мене є чудова листівочка, вона, бачите, пустенька. Значить, вітаю вас з праздником. Тут написано «Слава жовтня». Я спеціально, ну, це Слава, Слава – це не ім'я, а жовтня – це не прізвище. Я спеціально її тримала 40 років, а може 50, щоб сьогодні привітати вас з тим, що цього жовтня в нашому житті більше немає. Але я можу сказати, що я терпіти не могла демонстрації. Я була така дитина, яку ніколи не могли заманити на ці демонстрації. Я була там раз десь в якомусь дитячому садочку, зрозуміла, що це все нудна дурня. І після того, кожен раз, коли мені батьки пропонували, підеш з нами на парад, я з ними на парад не йшла. От уявіть собі, не йшла. Інші діти любили ходити на ці паради, я була паради, терпіти не могла. Але коли я стала старшою, то з'ясувалося, що вже не можна сказати, не йду, бо не хочу, не хочу. Всі пішли на парад, а я сиджу собі вдома. Субота – один вихідний, робочий день, неділя – один вихідний. Чого дитина має оцей один вихідний день і йти на якісь там паради? І замість того, щоб вдома сидіти і гратися. Але в школі було обов'язково на паради всім ходити. Коли вже діти ставали десь в якомусь восьмому класі, а вже дев'ятий, десятий, це обов'язково було. І оце 7 ноября, це значить всі школи йшли таким парадом по центральній вулиці, де б вони не жили. Я пам'ятаю, слухайте, цю демонстрацію в Лисогірці. От що можна було демонструвати в селі Лисогірка, я не знаю. Але я пам'ятаю, як там їхали ось такі машини один за другим, на них були якісь кульки, і це була така собі демонстрація. Так от у Вінниці одного року було дуже холодно на 7-8 ноября, дуже холодно. І хтось прийняв рішення, якась людина була зі здоровим глуздом, десь там в обкомі чи де там, і вона прийняла рішення, що давайте не будемо брати дітей на цю демонстрацію. Давайте не будемо. Хай діти не мерзнуть, тому що кожен раз після цього 7-8 ноября по снігу, оце от зараз хороша погода, тоді йшов сніг. Діти хворіли там, вони дуже змерзли, вони там, значить, не брали рукавички, бо це ж красиво, треба було там якось пройти. Вони мали робити якісь там шествія, і це закінчувалось хворобою. І хтось каже, давайте не будемо. От прийняли таке рішення, хай діти не йдуть. Приходить наступний рік, і знов холодно так, сніг, дощ. Я думаю, все, ми не підемо на цю демонстрацію. І кажу, класній керівничці, то ми не підемо на цю демонстрацію? А вона мені каже, ні, дітки, ми підемо на цю демонстрацію, тому що прийняли рішення, що минулого року не брати дітей на демонстрацію було політично неправильно. Що це значить погода? Наші предки, це саме, взяли, так сказати, зимній і на погоду не зважали, а ви не можете вийти, там пройтися і прокричати лозунги. І ми пішли на ту дурнувату демонстрацію, тому що ця дурнувата демонстрація, це було таке, що всі збираються у Вінниці, на початку вулиці і потім проходять повз трибуну. На трибуні стоїть обком, райком, міськом. І всі проходять біля цієї трибуни, і в цей момент згучномовця кричить: «Да здравствует коммунистическая партія!» І проходя біля трибуни, треба було кричати: «Ура!» Ну, якщо це були студенти, то нам, звичайно, було прикольно, коли вже я була студенткою, ми там проходили і кричали: «Ура! Слава!» Ну, ми придумували свої гасла. Ми там кричали: «Слава совєтському студенчеству!» чи ще щось таке. А тепер питання, звідки ці гасли бралися? Отут колеги розказали, як вони малювали ці безконечні лозунги і носили на палках. Ну, справа в тому, що будь-що на цьому транспаранті намалювати не можна було. Ці гасла попередньо затверджувались. До кожного праздника з демонстраціями збиралось політбюро ЦК КПСС і затверджувало список гасел. Я навіть зараз можу себе поправити, може не політбюро, може ЦК затверджувало, може, була якась ієрархія. І цей список лозунгів, оцих гасел, їх друкували в газеті «Правда», в газеті «Известія», в усіх газетах, які тільки виходили по СРСРі і доходили до людей. І от брали ці, лозунги,
І ці лозунги були для того, щоб іти коло трибуни, і коли зверху там стоять ці, значить, вожді, а ви їм кричите щось «Ура!», а голос гучномовця каже «Рішення 23-24-го якогось там з'їзда в житті! П'ятилетку, сімілетку, якусь там літку, 4-6 літ, значить, плани партії, плани народу». І що ви думали? Це було не одне гасло. Оце було гасло десь на пів сторінки або на всю сторінку тої газети «Правда». І там могло бути, я не знаю, мені здається, десь гасло 60 там точно було. Тобто це, щоб ви зрозуміли глибину цього чудесного маразма, яке називалося «Совкова демонстрація». Ну, ще там була така штука, пов'язана з безпекою. От дуже переживали, щоб ті люди, які стоять на трибунах, і ті, хто проходять мімо і кричать «Слава партії!», вдруг хтось з цього натовпа чимось кине в тих, що на трибуні. Тому в обласних містах, може в райцентрах було проще, я не знаю. У Вінниці, наприклад, прийти просто так і стати напроти трибуни, щоб подивитись оцю красиву демонстрацію, або там якісь крейсер «Аврора» могли вести, чи ще щось таке, було не можна. Не можна чому? Тому що там оцепляли, значить, оцей центр Вінниці, де можна було бачити це дійство, і туди пускали тільки по перепустках. Якщо ти хочеш подивитись парад, треба було десь там довести, що ти передовик производства, тобі дадуть, значить, цей такий талончик, ти станеш в центрі Вінниці і подивишся, як воно йде. Я хочу сказати, коли почалась перестройка, було таке нововведення, дозволили людям іти дивитись на демонстрацію без перепустки. Уявляєте, який рівень свободи? Можна піти туди, подивитися, і ніяка міліція не буде перевіряти в тебе цю перепустку. Тому що до того, я пам'ятаю, по-перше, транспорт весь стояв у Вінниці 7 числа в день демонстрації ноября от этого, і перекриті були всі дороги, а ми починали демонструвати від будинку школярів, хто там Вінницю знає, це десь кілометрів 3-4. І нам треба було до цього будинку школярів десь там 6-7 ранку. Збиралися ми раніше там, значить, нам треба було пройти пішки туди, вишукуватись там в колони, як зараз пам'ятаю, як інститут шикується в тому районі в колони. А потім, наприклад, в 9 чи що давали сигнал, що потроху рушайте. І ми десь так до 10 мали дойти до центру, де стояли оці пани партії, пани народа, і прокричати їм «Слава!». А після того ми не могли просто так теж пройти. Нам треба було дойти аж до кінця. Там ми проходили міліцейські ці кордони, виходили звідти, і тоді ми були вже повністю свободними людьми. Мушу сказати, що я в житті не тягала цих портретів, плакатів, але оскільки я була дитина вчителів і внучка директора школи, то в мене було дуже багато цих червоних шмат. Завжди малювали якісь лозунги, і від них лишався кусок цього транспарантного ситця. Я хочу сказати, ця шмата ні на що була не здатна. З неї не можна було ні наволочку, боже мій, ні якусь косиночку. Ну, воно прямо було абсолютно безполезне. Воно линяло, воно якесь таке було, що з нього ні плаття не пошиєш, нічого. Один раз я бабусю свою достала, мені було років 5, я кажу, бабуся, в мене нема для ляльки плаття. І я пам'ятаю, що вона знайшла шматок цього транспарантного ситця і пошила ляльці плаття, значить, на швейній машинці. Ну, я навіть і тоді пам'ятаю, що це плаття, незважаючи на те, що бабуся була дуже майстерно вміла шити, вона така майстриня, це плаття мало вигляд жахливий навіть на моїй ляльці. Тобто нічого, я не знаю, з чим це порівняти. От у мене є мотанка, тут такі хороші кольори, а от транспарантний ситець, це якщо взяти ці хороші кольори, 2 роки його прати кожен день, вивішувати на сонці, а потім, значить, на ньому малювати лозунг. Оце він був десь приблизно такої якості. Маразм був. Може, подивимося зараз ці самі лозунги, як це виглядало, бо я трошечки тут понаходила, хронікальних кадрів. Ви можете їх багато дуже знайти, тому що хроніки такої совєтської збереглося, можна набрати демонстрацію трудящихся. Зараз я вам покажу демонстрацію з початку 67-го року. Це було
різниця яка. Какой поистине беспримерный путь прошел наш народ за полвека. Мы начинали от сахи. Для нас великой радостью была лампочка Ильича. А теперь руки советского человека уже коснулись Луны и Венеры. Единой трудовой семьей шли по Красной площади рабочие московских заводов и фабрик, ученые, студенты, инженеры. Гости из 95 стран были участниками нашего великого праздника. Ну, мне тут дуже сподобалося, що руки советского человека коснулись Венеры. Ну, в принципі, тексти там були приблизно всі такі. Тепер дивимося наступна демонстрація. Це вже 75-й рік. І зверніть увагу, як змінилася естетика. Одні суцільні червоне. Герой соціалістичного труда, академік Николай Михайлович Жаворонков. Этот год был особенно знаменателен для советских ученых. Крупнейший центр отечественной и мировой науки, Академия наук Советского Союза, отметила 250-летие своего существования. Победа Великого Октября открыла новую страницу в истории Академии. Вождь революции и создатель советского государства Владимир Ильич Ленин считал науку необходимым условием построения социализма. Он рассматривал ее как орудие для создания материально-технической и духовной основы. От дивіться, значить, це був така стандартна ситуація, тому що з одного боку люди ходили на демонстрації, а з іншого був обов'язковий перегляд демонстрації по телевізору. І те, що ви бачили, це були демонстрації по телевізору. І обов'язково вони були з Москви, звісно, і обов'язково були включення заслужених людей. От це був якийсь заслужений учений, він був не перший. До того був заслужений, значить, Стахановка, потім космонавт обов'язково, потім, значить, яка-небудь, значить, та комсомолка. Ну, ви могли зацінити зміст, от півтори хвилини цей учений щось говорив, він не сказав нічого. Значить, дивіться, і крім того, ну, я чуть не вглохла від цього вченого, я зараз тобі хочу сказати, це взагалі з ума зійти можна. Але, крім того, що там було ж, всі ходили на ці демонстрації, дивіться, скільки ми вже говоримо, і ми ще жодного разу не сказали, ще з чого там люди ходили, вибачте мені. І всі... А різниця яка, Оксана? Ні, ну подожди. Люди в свій вільний день мають щось празнувати. Замість того, що спразнувати, вони зранку кілька годин мерзнуть. От і чого? Хто народився, як то кажуть, хто воскрес, хто помер і так далі. Ну і щоб люди не забули, в честь чого, то от у мене збірка п'єс Шатрова. Тут, знає, бачите, такі якісь. Смерть врагам революції і так далі. В цей день ще показували якісь історичні фільми і щось про історію розказували. Час від часу знаходили газету «Іскра» десь там, значить, в когось на горищі. Але справа в тому, що там прозвучало «Ленін – вождь революції». Ну, в революції, як ми зараз знаємо, були ще Троцький, Зіновій Камінєв і вся оця така Бухарін, і ця вся компашка. Так от, жодного разу цих людей я не чула. Я чула тільки, що про Троцького, що він десь там іудушка, а добру частину тих людей, які справді робили цю революцію, їх не було. Це вже була така абсолютно вичищена історія. Де був Ленін? Про Леніна писали якісь п'єси, про Леніна знімали фільми. Оце в мене тут Шатров, тут оце 6 іюля, з есерами він там десь боровся. І обов'язково показували фільм «Ленін в октябрі». Старий дуже фільм, якихось 30-х років чи що. І я пам'ятаю, як я його перший раз дивилася, там була сцена, коли Ленін в товариша Васильєва ночує в квартирі. Йому кажуть, Владимир Ильич, ляжте ж на ліжку. Ні-ні-ні, Владимир Ильич, на дивані. Ні, я на полу. І в результаті, значить, він там прирікається з ними дуже довго, потім лягає на підлогу, під голову, слухайте, кладе книжки і каже, я от так посплю. І я дуже пам'ятаю, що я дитиною, ми дивимося цей фільм, і мій тато покійний каже, Боже, який цей Ленін набридливий був. Тому що це все, що ми знали про Леніна, ну, крім його 50 томів, і що там відбувалося,
Ми знали це з фільму «Лінін в октябрі». Та була Лінін дуже така... в 18-му году, попрошу. А тут, минуточку, Лінін в 18-му году, це вже була немножко опортунізм і чуть-чуть в сторону лівацьких, які... Не знаю, показували обидва. В моєму дитинстві було в моєму дитинстві, да. А в моєму той другий фільм не дуже любили показувати, тому що там було чуть-чуть вже не в політику партії, а трошки там би мав появитися Іосиф Фісаріон, який був не зовсім визначений. Вроді він і був, вроді і ні. Вроді його показують в 17-му году, а вроді тільки в 44-му і 41-му. Тому я його бачила мало, але я застала Шатрова. Це така була, знаєте, новаторське. Покажіть Леніна живим. Він там, значить, спілкується, він там сперечається. І вони все хотіли реанімувати оцей дурнуватий комунізм, показавши живим Леніна. Але це все було маразматично, починаючи від того, від жовтня в листопаді, від цієї аврори дурнуватої, від віршиків. Я запам'ятала цього з літератури. От мій перший літературний твір, який я вивчила на цю тему, був, коли Великому жовтню було 60 років. І дитячий альманах «12 місяців» був такий український, він вийшов повністю присвячений оцій події. На перших сторінках була поема, де було «Нам уже 60». І я пам'ятаю, як я в якомусь другому класі вчила, що «Нам уже 60, а здається, учора гримів незабутній великий той рік, у світ ненависний стріляла аврора, і промінь прожектора небо розсік». На хвилиночку, вдумайтесь, дитина, якій 8-9 років, декламує, нам уже 60. Які ми? Кому 60? Яке вона має взагалі відношення до цього всього? Але це вбивалося, ну знаєте, вбивалося від пелюшок, щоб у старші роки йшли коло трибуни і не кинули туди, ну, каменюкою. Ну, почнемо з того, що ми річницю Великого жовтня святкували в листопаді кожного року. І, ну, я думаю, що кожна мала дитина, коли починала вивчати, який місяць, за яким йде, вона задавала таке питання. Відповіді були безумні. Вітя хотів щось сказати, а потім Лариса. Я повернусь до демонстрації. Це було цікаво. Відходивши з мамою в молодших класах, я отримав свободу. Тобто мене не брали примусово на демонстрацію. І тому ми з хлопцями з вулиці самі проривались. Це був прорив. І хто далі прорветься, той чемпіон світу. Бо там стояли міліціонери, дружинники і нікого не пропускали в центр. А потім я зрозумів, чому ми туди проривались. Ми знали, що офіційно демонстрація починається о 9-й годині, а закінчується о 15-й. І нам було страшенно цікаво потрапити за трибуни. Бо як же так можна вистояти стільки часу і до вітру не сходити? І от ми намагались до тих трибун підійти хоча б так, щоб подивитися, як же вони справляють нужду. Ну, діти є, діти, так. Такое. Я сьогодні реквізитор і стосовно реквізиту параді. Кацапам повезло, в них є мавзолей і є куди випирати той весь бомонд. В тих решта містах і селах будували трибуни. І я пам'ятаю, татом якось так, то ми йдемо, ту трибуну збивають, і він каже, плаху б'ють. Тобто воно було, знаєте, ну, креатив совєтський зашкалював, дуже було схоже ту плаху, потім ті пацани, жалко, що не пострадали, ті, які на ту плаху лізли. Також на машинах везли ті інсталяції. В невеличких містах і селах так ховали людей. На газон клали труну і за неї йшли. І також така от паралель, якщо говорити про асоціації, також оця їде той газон, на ньому щось стоїть, наче труна з покійником, але ну, інше, і за нею пиляють люди. Отакий реквізит. А зрештою, Оксанка тут згадала Леніна, і мені просто напросилось. Ну, не всі ж могли малювати Леніна, не всім було дозволено малювати тих. Ну, так само, як ікони, ми колись говорили в православ'ї. І з того то мій анекдот з дитинства, що перед якимось святом виставка, картина називається «Ленін в Польщі», берег, там шалаш і чотири ноги видно.
і кажуть: «Боже, а що ж там в тому шалаші?» Ну, як Крупська і Троцький. Каже: «А Ленін?» Ну, Ленін в Польщі. От. І зрештою, то, що святкували. Так, було перечуття свята, бо в магазинах щось викидали. Тобто на парад одінь, я подивилась того ученого, який в ту пижиковій шапці, який був символом достатку. Оті шерстяні верблюжі шарфі, пальто з бобриком. Така була своєрідна форма. І якщо колись моя подруга дивилася якісь там в Ютубі ці архіви парадів і казала, які вони всі темні і які вони всі однаково вбрані ці люди. Ото напередодні параду, як в жопу раненій рисі, металися від універмага до гастронома, тому що там щось викидали. Там в одному пальто чи чоботи, щоб піти на парад і потім юзати і ще років 20 його. А в гастрономі, чи як казали, в продмазі, все, щоб накришити салай в олів'є. То в Радянському Союзі був шалений дефіцит, зокрема дефіцит іграшок також. І в ці дні виставляли латки десь на демонстрації на вулиці. Ну, це не було багато, так, щоб латків, до них стояла черга. Викидали на ці латки якісь дефіцитні товари. І в нас в родині була така традиція, що мені щось зазвичай в цей день купували з іграшок. Я пам'ятаю один такий сюжет з мого життя, що мені купили пупса, великого такого пупса, дуже коштовного для нас, німецького. Дуже він був красивий, але ми були з татом на демонстрації. Тата відважився віддати десь більше 10 рублів, а це були шалені для нас гроші. Мама, я пам'ятаю, як нас сварила за це. Колони формувалися для цих демонстрацій по різних районах міста, щоб було таке відчуття, що багато людей, велике свято і так далі, щоб все місто охопити. І зазвичай ці колони були від якихось підприємств або заводів, і це було зобов'язання прийти туди. Люди приходили, розписувались, брали транспарант якийсь, лозунги. І не дай Боже, ти десь загубиш, це все було під розпис, і був зобов'язаний дійти до кінця і віддати отой транспарант керівнику і розписати, що ти його віддав. Не дай Боже, ти десь звернеш і не дійдеш до кінця. Мені, як маленькій дівчинці, було незручно топтатися під ногами, і тато зазвичай мене брав на плечі. Оце от тато брав на плечі, це один із великих спогадів, багато людей про це згадують. А я, власне, згадую свою оце дитячу пам'ять про те, як тато мене брав на плечі. Я зараз навіть вам швидко це покажу. Оце от я на плечах у тата, та площа нині Свободи, а тоді Дзержинського в Харкові, бачите, Ленін видно ззаду, і тут всі от є якісь шмат, зліва там транспаранти видно, справа видно прапор, там десь держком видно. Ну, і звісно, що дуже багато дітей от этот момент, коли вони маленькі, їх несли батьки на цьому, згадують з величезним задоволенням. Це от этот один із моментів от этой радості совєтської, тому що вони працювали на поширену радість. От ці всі залучення, да, Вітя щось хотів сказати. Можна я скажу? Дуже близько. Ну, давай, Лариса, потім я. Я хочу тут, скажімо, трошки негатива. Мій брат троюрідний, тато взяв його на плечі, і це в нього найгірший, ну, от дитячий спогад, його цей тригер. Каже, мені передушило, там тата цей комір передушив пісю, перепрошую, було дуже незручно, і тато його довго ніс, і воно бідно впісялося. Памперсів не було. Чотирирічний парубок тим більше не носив памперси. Но там, ну, малий обіцяв бідного тата. І в нього був отой свято, він колись мені розказував, пов'язане з позором, з незручністю, холодно в жопу.
і тато от в тій колоні, а це Вінницьке ТТУ, трамвайно-тролейбусний парк, от вони, здається, тоді йшли. От, і в них був такий сценарій якогось там організатора, щоб вони там масово несли там своїх дітей, хто кого впірвав, там, кому кого позичили, якщо свого не було. От в нього цей спогад от з впісянням під час цієї проходки, бо не вийдеш. Не можна було вийти з колони, коли ти дуже хотів впісяти чи какати. Дитині, яку примусово там волокли на тому під час крики «Ура!», в кого які спогади, і тій людині, яка там йшла. В певному ритмі. Треба було йти, поки не дійдеш. І коли ти приходив на точку відсчота і з точки відсчота, Вітя, ти говорив, хто там стояв на трибуні. Де вони пісяли, какали, ми не знаємо. Може, вони вміли триматися. Но я така маса, но така маса народу, яка йшла в єдину парі. Розкажи, Оксана, де вони пісяли? Ну, це легенда така, вона, знаєте, документально не підтверджена. Ну, в одному селі Джуленка, де мій дід був директором школи, там одного разу під час такої демонстрації впала трибуна. От, і ці, значить, пани, які там стояли і приймали цю демонстрацію в цьому селі, вони впали цю трибуну. І всім було дуже весело і дуже смішно, тому що вони казали, уявляєте, що там було під тою трибуною? Ну, я не за те, що там ті, хто стояли. Так, так, давайте ми все-таки глянемо зараз на трибуну. Баночку не пісяли. Я іноді думала, що вони пісяли в баночку. От у мене був такий, я перепрошую. Лариса, у відро. Давайте глянемо все-таки на трибуну, бо ми говоримо про щось, а молодь цього всього трешу не бачила. До речі, от по цій трибуні науку робили, так звану совітологію. Давайте глянемо, а потім по цього. Чуєш, а там не було пісуарів? Наращують воєнні приготовлення. Очередним шагом, повищаючим опасність ракетно-ядерного конфлікту, є прийняття в США так називаємої нової ядерної стратегії. Напряжена обстановка в мірі ще більше ускладнюється дальнішим зближенням Пекіна з найбільш агресивними кругами США. Ви розуміли, це ж треба було перед парадами демонстрації. Це от ці люди, які ворогів міра, требують нашої постійної бдіти і укріплення обороноспособності совєтського. Туалети, це давно відома річ. Ну, можливо, там і були туалети, но це факт. Щоб сорвати претензії імперіалізму на достиження воєнного превосходства. Як заявив генеральний секретар ЦК КПСС, председатель президиум Верховного Совета СССР, товарищ Леонид Ильич Брежнев, ми не посягаємо на чиї-либо землі. Да, щоб ви розуміли, товариш Брежнєв, якого він цитує, стоїть справа від нього, по ліву руку, а на екрані справа від нього. Тобто от этот вот генерал цитує чувака, який стоїть, як істукан, прямо поруч з ним. Наталія, це маршал Совєтського Союзу. Ой, ладно, яка різниця, блін? Вмішуюся ні в чиї внутрішні діла, но за свої права і законні інтереси завжди зуміємо постояти. Я заридаю зараз, не вмішуються внутрішні. Совєтські вооружені сили. Так, значить, що цікавого в цій картинці? Це кремлівська трибуна. Це трибуна мавзолея Леніна, ну, тобто могили. Блін, могильника натурально лежить, внизу під ними мумія Леніна, який вічно молодий і впереді у всіх. Так от, по тому, в якому порядку, і хто конкретно стояв на цій трибуні, а це керівництво цього Совєтського Союзу, а люди в світі, спеціалісти по Совєтському Союзу, вони ж совєтологи, на повному серйозі намагалися визначати, куди і як іде совєтська політика, в тому числі міжнародна, і Богу не брешу. І я трохи згадую, оскільки я ж все-таки в родині, значить, дисидентів, то у нас був ритуал такий, тато мав іти на ту саму кляту демонстрацію, і не 3 кілометри, а 5-10 кілометрів десь там стояла та, значить, колона. Одна радість була, що закінчувалося це мимо нашого двора, і назад не треба було 5 кілометрів іти. Але після цього він прибігав і дивився от этот самий парад і демонстрацію трудящихся в Москві. Для чого він, причому її показували зразу після параду, що тоді не було прямих трансляцій, а потім повторювали ввечері, і він дивився одно і те ж. Для чого?
Для того, щоб з одного боку подивитися, хто в якому порядку стояв на от цих от трибунах. По-друге, що там говорили в цій самій бреді, що ви бачили, там що-то там НАТО, США і так далі. І по-третє, чи згадали науку, чи не згадали науку. В якому порядку далі називали соціалістичні республіки, там такий навіть був ритуал, що спочатку Москва, потім Ленінград, потім Київ, потім Мінськ, потім ще щось, а потім могло щось помінятися, ага, це значить, що політика помінялася. А чому два рази дивитися, бо цю всю фігню ще і ввечері показував. А чи щось виріжуть, чи домонтують? Цікаво було, чи виріжуть, чи домонтують. Я пам'ятаю, що ми теж вдома збиралися і приходили родичі, ну і салатарів є, готували, тому що це ж два дні вихідних, і робили якісь. І ми це теж обговорювали у нас в родині, що там, як, і був якийсь, що там Брежнєв не вийшов котрогось року, і дуже так переживали, щось таке там було. Але я пам'ятаю, що це був такий ще день родинних зустрічей, ну тому що ж вихідний при шестиденному робочому тижні, це додатковий вихідний дуже важливо. І для мене цей день є дуже важливим, 7 листопада якогось там року, 82-го чи 83-го, тому що я в цей день вперше почула словосполучення «Українська повстанська армія». Дідусь прийшов до нас у гості, він приходив до нас дуже рідко, бо на 9-му поверсі ми були, йому було незручно в ліфті їхати, а пішки важко. І він сів і почав мені розповідати якісь історії, яких я досі не чула. І з цих історій він розповів, як через село Лисогірки, Лисогірку в 44-му чи 45-й, 44-му, здається, рік йшла УПА навесні. І я пам'ятаю, як він це сказав, що вони прийшли, прийшов загін УПА. А я пам'ятаю, я сижу так на нього дивлюся, а він каже: «Українська повстанська армія». І то, знаєте, я іноді вночі, коли лежу і в мене безсоння, я намагаюся відтворити в себе цю розповідь в голові, тому що я деякі деталі забула. І от він мені розповідав, що цим загоном командував вчитель сусідньої школи. І я от вночі лежу і думаю: вугли чи Думанки, вугли чи Думанки. Ну з якої школи він казав? Ну це сусіднє село було. Мене тоді це дуже вразило, що це страшні бандерівці. По-перше, вони зайшли в Лисогірку, по-друге, вони нікого не вбили, а по-третє, там був вчитель з якогось сусіднього села. Оце в мене залишилося. Ну і добре, що дідусь тоді до нас зайшов. І ми замість того, щоб говорити про Леніна в октябрі, ми вирішили поговорити про УПА в Лисогірці. Я тоді про автарпатії. До цього трохи торкалися. Я собі накидала автарпатії після демонстрації. Це застілля або майовка, в залежності, чи майський, чи октябрський. На октябрський, ну, в принципі, на майський сушити капці, зігрітися, зібратися родиною, бо два дні свята. Але автарпатії – це потім партійні і комсомольські збори. Або шкільні наганяїв, або колективні наганяї, тим, хто не прийшов, тим, хто пошкодив чи не здав портрет чи транспарант, і оргвисновки. Тата-друг, десь його там не зафіксували. Я точно знаю, що того Щербицького чи Суслова, чи що він додому не забрав на зберігання, але не зафіксували, що він здав портрет. І 7 рублів зарплати в нього вичеркнули, тому що таке от було покарання. Плюс йому якусь там догану оголосили, він не був партійним. Але він до нас прийшов, приніс пляшку і крепко матюкався, що його на колективних зборах крепко пісочили, сказали, зарплати заберуть 7 рублів, за тими часами то великі гроші, насправді великі гроші. От, і він отримав далі такий, можна було потрапити в неблагонадійні в певний період, коли ти не береш участь в цьому явищі, яке є непереборної сили, парад. В цьому явищі непереборної сили, згадайте, коли лупнув Чорнобиль, але в всій Україні і Білорусі, які вкрила ота страшна хмара, люди, ну всі говорять про Київ, власне, але в кожному місці 1 травня, і люди під тим радіоактивним небом, вони йшли, кричали ото ура, кричали, що партії слава, з трибуни їм виголошували про найкращу в світі владу, а потім через роки лікарі констатували оті наслідки, які довгий час були закриті, але парад – то наше все, вмри, але йди. От впевнено, що тільки після Чорнобиля отак
ну, показалася ця абсолютна безжальність і безпощадність оцього народного лікування, що страшен совєтський народ в лікуванні своєму. От Наталка, значить, у нас показує. Я показала кадри відео 67-го, 75-го, 80-го року, а тепер кадри з этого самого 7 ноября, которая Октябрьская революція, з Харкова з 90-го року. Це люди, яких я хорошо знаю, Олександр Голубчик бере інтерв'ю, тепер порівняйте. Почему вы здесь сегодня? Здесь все здесь, и я здесь, мне нравится, это наш праздник. А что? Скажите, вы пришли, почему на эту площадь сегодня? Как почему? Демонстрация сегодня, мы пришли. Выступать. Для вас это праздник сегодня? Конечно, обязательно. Большой праздник. Мы пришли просто прогуляться, показать ребенку. Праздник, флажки. Вы считаете это праздник больше? Ну, вообще это не праздник, это так, я не знаю. Уже как-то за праздник не считается. Почему площадь? За компанию. Вот все прекрасные люди. Ребята, давайте. Извини, скажи, почему сегодня ты сейчас здесь на площади? Ну, вы знаете, попалось такое... Положение получилось, что по принуждению, грубо говоря, просто. Кто принудил? Ну, как вам сказать, начальство, что ли, так можно сказать. Это за деньги, за отгул или... Нет, ни за что, просто надо прийти и все, ребята, надо. А если не придешь, ну мало ли, что может случиться. Вот це от мало ли що може случитися. Це вже, бачите, еволюція. Ви можете навіть подивитися різницю в візуальних образах. Ну, дивися, в 90-ті вже от мало ли, случиться, не случиться. А раніше случиться, якщо не прийдеш. Або і вільно він каже, зверніть увагу, що цей хлопчик, він вільно каже, що я прийшов по принужденню, це вже перестройка. Ну, я на інше хочу звернути увагу. Їх питають, чого ви йдете? Вони кажуть, праздник, демонстрація. Дивіться, в чому смисл демонстрації тут. Ну, якби демонстрація, це може бути що? Знак протесту проти чого, ще щось таке. А тут вони демонстрацію, по суті, перетворили у карнавал. І вони зміст того, що було, вони його зацементували, закрили, що це, по суті, в знак протесту якихось людей проти влади. Адже це суть революції, коли люди піднімаються проти влади. Вони сказали, це праздник, демонстрація. І я бачу, знаєте, совковість, яка живе досі в українському суспільстві, от в тому, що якісь пам'ятні дати празнують. От у нас скоро буде тут День студента, який на честь чеських студентів, яких репресія була німців під час окупації. Цих студентів заарештували, і їх пам'яті, їх підтримку святкується, встановили Міжнародний день студентів. Але в Україні це святкується як праздник, демонстрація, гуляємо, розвлікаємося, тому що ми студенти, ми молоді. Оця якась така дивна звичка, будь-яку пам'ятну дату, що її треба святкувати і празднувати, оце та совковість, яка у нас зараз. Знаєш, оцей, коли ти не можеш пояснити чому. Чого? Бо того, бо того, бо парад. От я йду, бо парад. То чого? Ну, бо. Бо навчили, що парад – це празнувач. Ну, смієш, празнувач. Ну, якщо ти... людям казали, що це процес... У нас вже, я перепрошую, ровно 13 година ми будемо, значить, уже закінчувати. По-перше, нагадувати про те, що якщо вам подобається Савок Довбаний, як ви розумієте, тема невичерпна. Це нам всім, значить, в пам'яті болить і є чому багато розповісти. І ми дякуємо тим, хто говорили. От Наталка Мельник у нас писала, що у мене в селі залишилася бандана з такої червоної шмати, скомуніжена в наметі комуняк. Слово скомуніжений або украдений було таке популярне слово. Якщо вам подобається, що ми робимо, підписуйтеся на нас. Ми коли закінчимо,
ті, хто знають і підписалися, можете закінчити, а для тих, хто не знає, як підписатися, ми скажемо, як підписатися на наші канали. А поширюйте, будь ласка, ми шукаємо патронів, у нас в описі є лінк на Patreon, ми чекаємо на вашу підтримку. А тема ця абсолютно невичерпна, я впевнена, що вам є, що нам розповісти про ваш досвід участі в подібних демонстраціях, бо ми далеко не все відкрили. Ми тільки відкрили самий початок. Може, по хвилинці, колеги, і будемо закінчувати. Вітя, будь ласка. Я дуже швидко. Перше. Ми казали про великі емблеми на веломашинах. Так от, спочатку вони всі були на веломашинах, потім почалися на автомобілях. І от чим крутіше було підприємство, тим швидше оцю от емблему йому дозволяли вести на автомобілі. Ну, а вона така закрита була. От Лариса розказувала про той бронівик, і от під бронівиком можна було справити нужду. Там дві циберки стояли. Це перше. Друге. Про напалички. На москалівці ходили цигани і продавали півників на паличках, червоних таких. Мені і моїм друзям забороняли їх купляти. Але на демонстрацію виносили на отих от розкладках, про яких казала Оксана, правильні, совєтські, промишлені петушки трьох кольорів і трьох смаків. От, так що для дітей це було свято. І на сам кінець. Демонстрація – це був сакральний момент, коли людина, стримуючи все, що могла, ішла до кінця, таким чином завойовуючи своє право випить і закусіть. А випить і закусіть комуністична партія к праздничку подгоняла. Тобто це був весь час таке, ну, Оксана була права, це таке карнавальне відтворення тієї чортової революції. Ну, от так. Тобто ми напружимося, а там в гастрономі, а потім родина збереться, пісняків поспіваємо, воєнний парад з Красної площі всі в місті посмотримо, і буде нам щастя на віка. Ну, а у совєтській власті ясно, що таке. А якщо комусь було щастя побачити той парад на Красній площі вживу, яка, значить, як людині пофартіла пробитися там туди. Я пам'ятаю, одна дитина розповідала, що я не буду на демонстрації, я поїду, значить, в Москву до родственників. А їй кажуть, та ти парад побачиш. А вона каже, ну, може. І тут вчителька каже, діти, парад так просто не побачиш, треба мати пропуск чи щось таке. От, ну, ми ясно, мати пропуск, якщо в Вінниці пропуск, то в Москві тим паче пропуск. Я думаю, це було, знаєте, я в одному з совків казала, що совєтська держава – це була теократія. От мені здається, чистої води була теократія, тільки там релігія – це була марксизм-ленінізм, а комуністична партія – це була правляча церква. І мені здається, через те, от у нас таке войовниче православ'я, войовниче християнство дуже швидко прижилося, коли атеїзм як панівна релігія зник, і зразу, значить, люди стали це заміняти, тому що їх за 70 років багато людей просто надресирували. Ну і тут, да, Наталка підказує мені, що мощі Леніна, а Ленін це був великомученик, а крім нього були, ну він святий, а крім нього були, значить, в кожному райцентрі лежали якісь там мощі якихось там героїв революції, і безконечні їх без кінця там вшановували, досліджували, в рамках досліджували цих героїв революції. І багато було безім'янних, а де не було імен, то могли і придумати когось, призначити цим героєм революції. Тобто це абсолютно чисто така релігійна держава, і саме так, мені здається, треба до неї підходити, якщо ми беремось її аналізувати. Оксано, а похоронену Кремлівської стіни? От, там от. Же цілий іконостас був.
этого всего. Майже Печерська лавра, да? Знаєте анекдот про Кремлівську стіну? Ті, хто був перелік людей в районах було, хто був, кому там якось випало в Москву на демонстрацію, то вони потім по школах ходили і розказували, типу, як я Леніна бачив. Але зараз ми тут поговорили, і я думаю, смисли і доцільність. От люди в 90-х, коли йшли, от знаєте, ото інстинкт. Ну, бо сьомого треба йти, бо по першого треба йти. Чого? Чому ти несеш отой плакат? Чому ти маєш пройти і кричати то ура? Чому ти маєш радіти під цю підігріту толпу? А бувши ж фон мощний создавався, музика, крики ура. Тому що от, якась там, я пам'ятаю, з дитинства там хтось переказував, що в Москві там був на параді тому, і ото ура громове, воно неслося з динаміків. Ото було колективне помішательство. І коли кожен подумає, от зранку я сьогодні піду, чого? Вася, чого? Де ти будеш то співати, на випроваженні чи на свадьбі? Отам повод, людину заховають або вони одружаться. Який сенс того, що ти пройдеш? Що, який сенс робити отого бронівика по Росії до цих пір роблять оті надувні або фанерові, або дитячий візочок перетворюють на танк? Для чого? Що ти... Я зараз поясню, для чого, і ми перевіримо, я покажу маленьке відео. І ми Наталко, поспіримо. Ти зможеш пояснити це для чого? Я можу пояснити, для чого. Да, ну, Наталка, свою ж версію ж можеш пояснити. Як у нас люди дивляться... популярну, я не скажу, звідки це відео, хай наші глядачі про це скажуть. Це пояснення для чого? Я хочу знати, для чому ти до нас долучився. Я в моєму дитинстві завжди отримував так багато радості від того, що робив різні речі з друзями. І ми втрачали відчуття часу годинами. Я просто хотів відчути щось, хоч один раз останній до того, як я помру. От вам пояснення. Ну, треба вірити у щось. Оце ж мантра така була. Ми усі це не про віру, це про відчуття отого. Тож так, так. Та, дивіться, значить, людина 10 кілометрів ходила з повним січовим мехуром. Страждала, вистраджувала, значить, з Леніном впереді, комунізму на путі. Почекай, ще з портретом на палці, з утяжелителем. Так, да, так, да, ще з утяжелителем. І от це, знову таки, вкладені зусилля, людина і пам'ятає, що ті ігри, про які от цей старий пан казав... Наталко, коли... перепрошую. Які ігри? Я ще раз питаю, хто впізнає, звідки це відео? Наталко, перепрошую. В мене я завдання до тих, хто нас дивиться, коротке завдання. Попробуйте з повним сечовим міхуром щось прокричати голосно. Ну, де тут туалет можна кричати? Ну, що ж? Ну, неважно, ура! Ні, Ларісочка, ну це буде, ну, навіть якщо ура. А питання в тому, чому люди не забігли в подворотню? Да? Ти йдеш, от, якби, до трибуни, тобі туалет. Або тому, що там цей, або тому, що кордон. Кордон. А тому, що кордон, оце ж головне треба сказати, що могли то забігти подворотню, але якщо ти вже йдеш в колонії, тебе на тротуар не пустять, там стоять міліціонери, і ніяких тротуарів тобі не світить з подворотнею. Ну, знаєш, оце... ще треба внутрішнє рішення і сміливість вийти з загальної колони. Це також треба було мати сміливість, щоб прийняти це рішення. Ти вискочив, ти побіг, а товариш... по загальній колонії і трудовому колективу, тебе здасть і подивиться, тоді не побачиш, ти прибіг вже попісяний. І можуть бути неприятності. От. І оце, розумієте, коли ми оце розклали, я собі подумала, купа людей з цілком природніми фізіологічними потребами, бо коли ноги мокрі і холодно, то хочеться. Летять, як на віжені, кричать, як... прокляті, радіють, як долбойоби, перепрошую. І потім, хто неправильно радів, їх ще нагнуть. А потім вони подивляться, як столічні долбойоби гуляли по телевізору. Ну це ж капець, люди добрі. І коли ми зараз говоримо про пережитки,
коли треба робити якісь безсмислені речі, в нас до цих пір це є. Як ти казала, День студента, чого? Бо празднуємо, бо називається День і студента, значить празднуємо. А чого празднуємо? Піти туди на позавчора подивитися. Ну то давайте подивимося, може і празднувати нема чого. Ви бачили, що дуже часто наші нинішні офіційні особи або люди такі, ну, дуже совкові, вони кажуть святкувати річницю Голодомору. Ви бачили? День інвалідів, людей з інвалідністю поздравили їх. От це ж було ж теж, да. Вони обмовляються і, ну, це мені просто нагадало, знаєте, старий радянський анекдот, коли Брежнєв сказав, що дорогі товариші, в нашому політбюро маразм починає. Вчора на похоронах товарища Суслова, коли заіграли траурний марш, тільки я один догадався пригласити вдову на вальс. Ну, от приблизно десь так воно і виходить. Да, люди, давайте все-таки на кінець щось оптимістично поставимо. З нами сьогодні немає Ігоря Дубровського, але від нього є анекдот тих часів. Петро, їздив я в Іспанію, бачив кориду, там бугай москаля затоптав. А чому ти вважаєш, що то був москаль? Та лише ці мудаки можуть кидатися на бугая з червоним прапором. І давайте на цьому оптимістичному моменті будемо закруглятися. Підписуйте, підтримуйте нас, поширюйте нас. А в кінці, для тих, хто нас дивиться на Ютубі, по-перше, ми додамо лінки на все, що ми сьогодні цитували. Якщо ви захочете подивитися ці маразми, ну, в антропологічному сенсі я дуже раджу. І як підписатися, ми теж додамо. І дякуємо за те, що ви нас дивилися.